Вітюль, привіт. Привіт, мій зайця. Давай будемо щось смачненьке кушати з тобою, да? Да, ти мій хлюсь. Вставай. Вставай, що лежиш? Давай. Дивись, що я маю для тебе? Що я для тебе маю? Дивись. Ти це любиш, давай, мізанька. Кітріч з Маріуполя. Його виходжують у Тернопільській ветклініці. Власниця ветклініки Олена Дейнека каже, до них Річарда привезли у квітні 2022 року. Вся сім'я, вони довезли його до Тернополя чудом, тому що він був надзвичайно простужений, надзвичайно наляканий, надзвичайно знесилений. Крім того, що він особливий, тобто в нього ДЦП, в нього генетичні вади. Вони цього кота просто вивезли як основну цінність. На жаль, він не в дорозі захворів, тому що до Тернополя вони добиралися більше 8 діб. За словами Олени Дейнеки, власники Річарда поїхали в Сполучені Штати Америки та вирішили його приспати. Ми його присипляти не будемо, будемо пробувати його витягувати. І таким чином Річард залишився в нас. Тобто ми його витягнули реально, ми його поставили на лапи. І буквально зразу майже для нього знайшлася родина. Жінка теж переселенка, вона вирішила до себе його забрати. Проте вона не оцінила того, який догляд буде потрібний Річарду. І, на жаль, Річард майже вдруге до нас був повернений в складному стані. Іди, мій сладкий, іди сюди, іди, мій зайчик. От. Іди, мій зайчик. Опаньки. Іди сюди. Мій красавчик. Олена розповідає, Річарду 6 років. Він шотландський веслоухий кіт. Каже, раніше кіт на лапи не ставав, а зараз намагається ходити з її допомогою. Давай трошки ми з тобою пройдемось. Давай, я тебе притримую, а ти давай лапами трохи рух. Давай. Вот. Молодець. Молодець, Міхалюсі. Да? Дивися, на тебе всі дивляться. І веселка з Мурчиком. Дивись. Щоденно Річарду потрібен спеціалізований корм. Тобто ми чергуємо для нього корм для підтримки січової системи і для підтримки травлення. Тобто ми чергуємо корми між собою періодично. Періодично в нього загострюється, у нього хронічний отит. Тобто ми дивимося, в якому стані у нього вушка. Тобто ми крапаємо ті вуха або даємо блокаду або окольчики для того, щоб він не зазнавав болей. Хоча б щось підтримати, щоб в нього не було сильного больового процесу. Бо коти від болі вони можуть, на жаль, загинути. Основне досягнення, що він живий, тому що йому ніхто не давав і тижня часу. Тетяна Панченко, Андрій Міт, Суспільне новини, Тернопіль. Треба що зробити?